Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 24 червня 2024 року, 10:08. Так, з дещо незначною затримкою ми розпочинаємо з технічних причин. Відповідно до порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44 зі змінами положення про організацію атестації здобувачів вищої освіти ступеня доктора філософії у Національному університеті Чернігів політехніка, затвердженого вченою радою 30 червня 2022 року, протокол номер 5, та введеного в дію наказом ректора від 30 червня 2022 року номер 220 ВС зі змінами, утворено разову спеціалізовану вчену раду ДФ-4-2024 з правом прийняття до розгляду та проведення захисту дисертації на здобуття ступеня доктора філософії за спеціальністю 281 публічне управління та адміністрування, галузі знань 28 публічне управління та адміністрування, аспіранта кафедри менеджменту та адміністрування, освітньо-наукової програми публічне управління та адміністрування, Коноплі Ярослава Юрійовича на тему «Державне регулювання та контроль у сфері використання земельних ресурсів в Україні». У складі голова ради, доктор економічних наук, доцент Попело Ольга Володимирівна, професор кафедри менеджменту та адміністрування Національного університету Чернігівська політехніка. Вітаю, колеги! Доктор наук з державного управління, професор Михайловська Олена Васильівна, професор кафедри менеджменту та адміністрування Національного університету Чернігівська політехніка, рецензент. Вітаємо, Олена Васильівна. Доктор економічних наук, професор Дука Анастасія Петрівна, професор кафедри менеджменту та адміністрування Національного університету Чернігівська політехніка, рецензент. Вітаємо, Анастасія Петрівна. Опоненти, доктор наук з державного управління, доцент Сергієнко Лариса Васильівна, декан факультету національної безпеки, права та міжнародних відносин, професор кафедри національної безпеки, публічного управління та адміністрування Державного університету Житомирська політехніка. Вітаємо, Лариса Васильівна. Доктор наук з державного управління, старший дослідник Помаза Повномаренко Аліна Леонідівна, начальник наукового відділу проблем державної безпеки навчально-науково-виробничого центру Національного університету цивільного захисту України. Вітаємо, Аліно Леонідівна. Вітаю. Науковий керівник Руденко Ольга Мстиславівна, доктор наук з державного управління, професор, завідувач кафедри менеджменту та адміністрування Національного університету Чернігівська політехніка. На засіданні присутні 5 членів спеціалізованої вченої ради. Кворум необхідний для засідання є, і ми можемо розпочинати засідання. Засідання спеціалізованої вченої ради ДФ-4-2024 оголошую відкритим. Сьогодні на порядку денному захист дисертації на здобуття ступеня доктора філософії, аспіранта кафедри менеджменту та адміністрування Національного університету Чернігівська політехніка Коноплі Ярослава Юрійовича на тему «Державне регулювання та контроль у сфері використання земельних ресурсів в Україні» за спеціальністю 281 «Публічне управління та адміністрування». Роботу виконано в Національному університеті Чернігівська політехніка. Із здобувачем погоджена мова захисту українська. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати, шановні колеги. Хто за? Шляхом підняття рук, будь ласка. Так, проти? Утримався? Немає, так? Рішення приймається одноголосно. Дякую. До спеціалізованої вченої ради надійшли такі документи. Заява щодо проведення атестації здобувача. Копія ID-карти громадянина України.
Копія диплома магістра, дисертація в друкованому та електронному виглядах, довідка про виконання освітньо-наукової програми «Публічне управління та адміністрування», висновок наукового керівника, доктора наук з державного управління, професора Руденко Ольги Мстиславівни, висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації, довідка у паперовому та електронному вигляді з бібліотеки університету про наукові публікації здобувача, в яких висвітлені наукові результати дисертації. Акт перевірки на плагіат рукопису дисертації. Копії наукових публікацій, зарахованих за темою дисертації, на яких зазначені вихідні дані відповідних видань, засвідчені в встановленому порядку. Усі документи відповідають встановленим вимогам. Дисертація до захисту подається вперше. Шановні колеги, дозвольте зачитати біографічні дані аспіранта. Конопля Ярослав Юрійович народився 27 вересня 1996 року у селищі Козелець Чернігівської області. У 2020 році закінчив Національний університет Чернігівська політехніка, здобувши кваліфікацію магістра за спеціальністю право. З другого курсу – голова студентської ради факультету, з третього – голова студентської ради інституту, стипендіат благодійної організації «Президентський фонд Леоніда Кучми Україна». З вересня 2020 року навчається в аспірантурі в Національному університеті Чернігівська політехніка за спеціальністю 281 – публічне управління та адміністрування. За період навчання підготував дисертаційне дослідження на здобуття ступеня доктора філософії за спеціальністю 281 – публічне управління та адміністрування. З липня 2014 року працює в ТОВ юридична компанія «Юркон», спочатку на посаді помічника юриста, потім на посаді юриста, а на даний час на посаді провідного юриста. У 2023 році отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, відповідно, є адвокатом. Тема дисертації затверджена 26 жовтня 2020 року на засіданні вченої ради Національного університету Чернігівська політехніка, протокол номер 8, та уточнена 27 листопада 2023 року на засіданні вченої ради Національного університету Чернігівська політехніка, протокол номер 13. Конопля Ярослав Юрійович успішно завершив навчальну складову. З квітня 2024 року відбулася публічна презентація дисертаційного дослідження на кафедрі менеджменту та адміністрування за спеціальністю 281 «Публічне управління та адміністрування», де дисертацію було рекомендовано до розгляду та захисту разовій спеціалізованій вченій раді. Основні положення та отримані наукові результати дисертаційної роботи висвітлено у 10 наукових працях, з них 3 наукових праці оприлюднено у фахових наукових виданнях України, одна праця в науковому виданні зарубіжної країни, яке проіндексовано в міжнародній науково-метричній базі Web of Science, одна праця в науковому періодичному виданні іншої держави, 5 наукових праць опубліковані в збірниках матеріалів наукових конференцій і носять апробаційний характер. Наукові публікації відповідають вимогам пунктів 8-9 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, постанова Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44 зі змінами та доповненнями від 19 травня 2023 року номер 502. Дисертація відповідає вимогам наказу МОН України номер 40 від 12.01.2017 року про затвердження вимог до оформлення дисертації з відповідними змінами та порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, постанова Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44 зі змінами та доповненнями від 19 травня 2023 року номер 502.
Отже, спеціалізованій вченій раді подані в повному обсязі всі документи, які відповідають вимогам, встановленим порядку присудження ступеня доктора філософії. Шановні колеги, чи є питання у вас стосовно поданих документів і озвученої інформації? Немає. Дякую. Для викладу основних результатів дослідження слово надається аспіранту Коноплі Ярославу Юрійовичу. Прошу, Ярослав Юрійович, вас до слова. Дякую вам за надане слово. Зараз підключу демонстрацію екрану. Так. Підключіть презентацію, видно? Це видно, дякуємо. Добре. Ще раз подякую вам за надане слово і можливість представити результати мого науково-дисертаційного дослідження на тему державне регулювання та контроль у сфері використання земельних ресурсів в Україні. Мета, об'єкт, предмет та структура дослідження представлені на даному слайді. Відповідно, з вашого дозволу, не будемо зупинятися більш детально на цих питаннях, перейдемо більше до суті. Хотілося б зазначити, що основні результати і завдання дисертаційної роботи, які ставились перед нами, наведені на наступних слайдах. Відповідно, трішки про структуру даної роботи зазначу. Це розділ перший, який включає в себе теоретичні засади державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів. Другий розділ включає в себе особливості державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів в Україні. І третій розділ – це практична складова, це шляхи вдосконалення системи державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів. Загалом же самі земельні ресурси та пов'язані з їх використанням відносини є однією з ключових детермінантів як соціально-економічного розвитку, так і економічної безпеки нашої держави в цілому. Ефективне державне регулювання є основою стійкого економічного зростання нашої держави і, відповідно, посилення національної самоідентифікації та державотворення. Відповідно, державна політика в даній сфері повинна реалізовуватись на таких принципах і засадах, як справедливість, ясність, неупередженість та прозорість. Таким чином, проблематика поглиблення теоретико-методичних положень та розробки рекомендацій щодо державного регулювання і контролю у сфері використання земельних ресурсів є надзвичайно актуальною наразі, оскільки саме ці ресурси мають визначальне значення для життєзабезпечення населення нашої держави, відповідно для розвитку економіки, і вони володіють в той же час такими характеризуючими ознаками і особливостями, як вичерпність, як багатофункціональне застосування та неможливість відтворення. Що стосується самого поняття земельні ресурси, то воно визначається сукупністю і різноманітністю їх характеристик та відносин. І відповідно, якщо узагальнити саме поняття, то земельні ресурси є специфічним багатофункціональним різновидом природних ресурсів, які виступають одночасно засобом і предметом виробництва, а також забезпечує просторове розміщення населення та являє собою джерело різноманітного роду правовідносин, які виникають з цього поняття. Складність державного регулювання і контролю використання земельних ресурсів полягає в тому, що земельні ресурси представлені різними категоріями цільового призначення, загалом їх у земельному кодексі визначено 9, і окрім цього є розмежування права власності, тобто це може бути земельні ресурси можуть бути державної форми власності, комунальної або приватної. Враховуючи ці фактори та зазначені аспекти в законодавстві, нами відповідно запропоновано розмежувати земельні ресурси за декількома диференційованими групами. Це, якщо класифікувати, то це економічні, правові, соціальні та екологічні. Відповідно, представлені на таблиці, яка наведена зараз вашій увазі. Крім цього, варто зазначити, що відповідно до такої особливості земельних ресурсів, як багатофункціональність, ми вважаємо за доцільне деталізувати даний контекст також через розкриття найбільш вагомих з них. Відповідно, нами запропоноване власне авторське бачення функцій земельних ресурсів, які включають в себе забезпечувальну, розвиваючу, просторову, сировинну, економічну, виробничу, екологічну, соціальну, історико-культурну та безпекову.
Впровадження земельної реформи в Україні обумовило об'єктивну необхідність удосконалення існуючої державної політики щодо використання земельних ресурсів. Відповідна систематизація і узагальнення наукового доробку наших вітчизняних вчених, а також більш детальна конкретизація формулювань і переліку принципів дали нам змогу розробити концептуальну схему державної політики щодо використання земельних ресурсів в Україні, яка представлена на рисунку 1. Вона в свою чергу все включає мету, завдання, принципи, напрями державної політики, суб'єктів, об'єктів, а також послідовність формування і реалізації державної політики в даній сфері. Відповідно, державна політика щодо використання земельних ресурсів реалізується через управління державою, зазначеною сферою і відносинами. Саме ж державне управління у сфері використання земельних ресурсів може бути визначене як система здійснення органами державної влади впливу на відносини суб'єктів та процес використання земельних ресурсів шляхом застосування організаційних, економічних, адміністративно-правових механізмів відповідно до ухвалених управлінських рішень на основі заздалегідь визначених пріоритетів та напрямків відповідної державної політики. Відповідно, нами запропоновано на рисунку 2 структурну схему взаємодії складових елементів системи державного управління сфери використання земельних ресурсів в Україні. А на рисунку 3 нами запропоновано також визначено також структуру державного регулювання у сфері використання земельних ресурсів в Україні на сучасному етапі. Вона в себе включає стратегічні цілі, принципи, важелі впливу та методи. Відповідно, якщо взяти до уваги самі методи, то вони також поділяються більш детально на такі, як правові, адміністративні, організаційні та економічні методи. Відповідно, також що стосується самого дослідження, яке проводилось, також під час дослідження було доведено, що ефективним інструментом забезпечення реалізації правових приписів держави щодо використання земельних ресурсів є контроль, який також виконує функцію регулювання і управління, і відповідно є основним засобом забезпечення дієвості законодавства, його реалізації суб'єктами відповідних суспільних правовідносин. Якщо взяти до уваги саме поняття контролю земельних ресурсів, то, на нашу думку, його слід розкривати таким чином, як сукупність взаємопов'язаних дій щодо моніторингу користування земельними ресурсами, відповідності операцій з ними чинному законодавству, також врегулюванню спорів щодо земельних відносин між суб'єктами, які обумовлені здійсненням певних управлінських рішень та формуванням організаційного механізму користування земельними ресурсами. Сама структурна схема зображена на рисунку 4. Якщо ж систематизувати все вище викладне та врахувати необхідність подальшого розвитку сфери використання земельних ресурсів і їх ринкового обігу, а також потреби удосконалення процесів державного регулювання то і контролю використання земельних ресурсів, у даному випадку нами було розроблено структурну схему механізму, яка представлена на рисунку 5, в вашій увазі, механізму імплементації зарубіжного досвіду щодо державного регулювання та контролю використання земельних ресурсів в Україні. Окрім цього, з початком проведення земельної реформи з 2021 року в нашій державі зазнала змін також структура та склад земельного фонду. Відповідно, залежно від їх призначення, виділяються землі сільськогосподарського призначення, промисловості, транспорту, зв'язку, оборони. Загалом це ті 9 категорій, які я називав відповідно до про які йшла мова відповідно до Земельного кодексу України. Відповідно, нами було проаналізовано динаміку структури земельних ресурсів в Україні за період з 1994 року по 2020 і також 2021 по 2024 рік. Вона представлена на рисунку 6. Окрім цього, важливою складовою є також безпосередньо ціна на земельні ресурси, оскільки з огляду на це доцільним, на нашу думку, варто було проаналізувати безпосередньо ціну на земельні ресурси в Україні. Відповідно, нами було взято до уваги і представлено вам на рисунку 7 регіональну структуру середньозважених цін земель сільськогосподарського самопризначення станом на початок 2024 року, тобто інформація максимально актуальна. Відповідно, вбачається на таблиці, що, наприклад, найвища ціна наразі на за гектар землі в 1000 гривень – це Івано-Франківська область, майже 84 тисячі гривень, а найнижча ціна представлена наразі у Волинській області – це трішки менше 32 тисяч гривень. Відповідно, також, якщо взяти до уваги самі землі, то і їх проведення угод щодо купівлі-продажу, то загалом за цей період з 2021 року
Було проведено приблизно 200 тисяч операцій щодо купівлі-продажу. Відповідно, на загальну площу 444,3 тисяч гектарів земельних ресурсів сільськогосподарського призначення. Таким чином, станом на кінець січня минулого року виходить, що трішки більше 1% від площі загалом від всієї площі всіх земельних ділянок в Україні було у ринковому обігу. Окрім цього, хочеться зазначити про важливе теж питання щодо вирішення низки стратегічних завдань і досягнення цілей державного регулювання і контролю у сфері використання земельних ресурсів в Україні, які неможливі без забезпечення ефективності процесів їх формування і реалізації. Проведення аналіз і узагальнення наукових джерел дозволили нам також сформулювати зміст методики щодо загального алгоритму оцінювання ефективності державного регулювання у сфері використання земельних ресурсів в Україні з урахуванням сучасних вимог. Алгоритм ефективності та контролю у сфері використання земельних ресурсів представлений на рисунку 9. Він включає в себе 4 етапи. Це підготовчий етап, другий етап – це етап накопичення та опрацювання інформації, третій етап – етап проведення оцінки ефективності, і четвертий етап – це етап аналізу результатів оцінки. Окрім цього, ми вважаємо за доцільне запропонувати також систему критеріїв ефективності державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів, яка систематизована за 3 групами. Це критерії економічної ефективності, критерії функціональної ефективності та критерії соціальної ефективності. Відповідно, кожна група критеріїв передбачає певний набір показників, за якими слід визначати ефективність та інтегральний показник. Логічна схема системи показників ефективності державного регулювання наведена на рисунку 11. Зазначені критерії, запропоновані нами методичні інструментарії оцінювання, дають змогу і можливість ідентифікувати резерви підвищення рівня ефективності державного регулювання і відповідно контролю у сфері використання земельних ресурсів, а також напрями регулювання і контролю, що потребують вдосконалення. Використання, на нашу думку, такої методики, воно дозволяє також аналізувати кризові прояви, вчасно реагувати на них шляхом розробки і прийняття вірних стратегічних управлінських рішень, що надасть змогу удосконалити саму систему управління і контролю. Окрім цього, вашій увазі представлено на рисунку 12 стратегічні орієнтири формування ефективної системи державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів, які можуть бути реалізовані шляхом використання адміністративних, правових та економічних інструментів. Запропоновані тактичні заходи слід трактувати як інструменти удосконалення, рамкові дії щодо удосконалення, внесення змін чи поправок, нормативно-правові акти, нові концепції, програми або окремі галузеві стратегії. Також на основі необхідності реалізації зазначених напрямів було обґрунтовано доцільність і деталізована змістовність структурно-функціональної моделі удосконалення державного регулювання і контролю в сфері використання земельних ресурсів в Україні, яка представлена на рисунку 13. Відповідно, дана модель спрямована на підвищення ефективності реалізації земельної реформи в Україні, інноваційно-структурні зрушення у використанні земельно-ресурсного потенціалу та створення передумов для поширення засад так званої зеленої економіки. Одним із ключових інструментів також для досягнення поставлених цілей щодо удосконалення державного регулювання і контролю у сфері використання земельних ресурсів може стати також цифрова платформа використання земельних ресурсів, яка стане чинником підвищення ефективності державного регулювання і контролю в даній сфері. Така цифрова платформа являє собою віртуальне середовище взаємодії між різними учасниками відносин землекористування. Користувачі цієї платформи, залежно від свого статусу, чи то є суб'єктом є державна інституція, чи то землевласники, землекористувачі, чи органи місцевого самоврядування, вони можуть мати різний рівень доступу і відповідно повноважень щодо ініціатив прийняття рішень, а також користування електронною послугою щодо земельних відносин. Наразі з практики скажу, що така система, скажімо так, існує, але по частинам, тому що деяка частина існує в рамках державного земельного кадастру, деяка частина впроваджена в рамках самого застосунку «Дія», розширено її складу, скажімо так. Але такої самооб'єднаної цифрової платформи наразі немає, в яку мав би доступ кожен із користувачів з певним обмеженим доступом і відповідно повноваженням, щоб дуже спростило земельні відносини і контроль за ними в цілому, на нашу думку. Узагальнюючи саме дисертаційне дослідження, варто зазначити, що
Дисертації узагальнено теоретико-методичні положення, представлено нове вирішення наукового завдання, пов'язаного з розробкою теоретико-прикладних і організаційно-методичних засад щодо державного регулювання і контролю у сфері використання земельних ресурсів в Україні. Відповідно, з метою вирішення цього завдання нами запропоновано прикладні рекомендації та пропозиції, спрямовані на вдосконалення державного регулювання і контролю використання земельних ресурсів у нашій державі. Дякую вам за увагу. Доповідь завершена. Щиро дякуємо, Ярослав Юрійович, вам за доповідь. Шановні колеги, прошу задавати питання. Хто має питання? Давайте почнемо з рецензентів. Михайловська Олена Васильівна, доктор наук з державного управління, професор. Прошу, Олена Васильівна. Дякую, дякую, шановний Ярослав Юрійович. У мене до вас два питання. Як вам краще, по черзі чи два одразу? Давайте по черзі краще, щоб добре, не, давайте не забути по черзі. Друге. Ви на рисунку 10.11, в принципі, виділяєте деякі критерії ефективності державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів. Будь ласка, поясніть і охарактеризуйте показники, передбачені, які відповідають саме критерію функціональної ефективності. Що туди входить, якої ваги ви цьому надаєте? Дякую. Дякую вам за запитання. Враховуючи ваше запитання, так, дійсно, ми виділили критерії економічної ефективності, критерії функціональної ефективності та критерії соціальної ефективності. Відповідно, якщо брати самі ж показники, то, наприклад, якщо взяти показник ефективності державної реєстрації земельних ділянок, то він характеризує функціональну ефективність органів державної влади. Якщо ж брати до уваги, наприклад, показник ефективності виявлення порушень порядку державної реєстрації земельних ділянок, то, відповідно, він визначає результативність діяльності відповідних інституцій щодо виявлення порушень законодавства. Також, наприклад, якщо взяти показник ефективності здійснення державної експертизи документів із землевпорядкування, тобто так званих технічних документацій, то даний показник він визначає кількість, своєчасність реалізації державних експертиз самої землевпорядної документації. Якщо взяти до уваги, наприклад, показник ефективності використання земельних ресурсів сільськогосподарського призначення, то даний показник говорить про ефективність обробки інформації від заявників. І, ну, для прикладу, ще показник функціональної ефективності, то він взагалі узагальнює значення всіх показників функціональної ефективності державного регулювання і контролю використання земельних ресурсів у нашій державі. Добре, зрозуміло. І друге питаннячко стосується цифрової платформи. Це зараз для нас актуально, актуально вже певний час і буде ще актуальна. Будь ласка, поясніть також необхідність ваших пропозицій, вашої цифрової платформи та особливість у фокусі того, чи є такі подібні платформи, чи їх немає, чи ваша доповнює щось. Тобто з цієї точки зору. Дякую. Дякую вам за запитання. Так, дійсно, як я зазначив під час своєї доповіді, скажімо так, такої платформи загалом немає, але є, як знаєте, окремі частини, які розподілені десь у просторі, і один суб'єкт владних повноважень має до них доступ, землекористувач може не мати. Якщо немає доступу до дії чи якогось іншого рівня доступу, то особа, звичайна землекористувач, чи особа, яка, наприклад, обробляє землю, вона не матиме доступ до такого ресурсу. Відповідно, ми саме пропонуємо запустити таку єдину цифрову платформу, яка ж удосконалить використання земельних ресурсів і об'єднає в собі оці всі складові, скажімо так. Відповідно, це спростить і використання для будь-якого суб'єкту даною платформою, спроститься використання у сфері земельних відносин, і відповідно можна буде більш чітко контролювати всі питання на всіх рівнях, починаючи від, ну, наприклад, якщо це землекористування у сфері сільськогосподарського, то відповідно від рівня укладення договору купівлі-продажу, з чим дуже чи договору оренди земельної ділянки, з чим дуже часто виникають проблеми наразі,
І, відповідно, потім вже державні органи погрузають, як то кажуть, в судах і починають все це розматувати цей клубок назад. І, відповідно, така платформа, на нашу думку, б все це спростила б і була б можливість би уникнути більшості спорів, якщо б при цьому ще однозначно треба, щоб відповідне профільне міністерство здійснювало контроль і за допомогою цієї системи. І, відповідно, ми в цьому напрямку хочемо попрацювати у подальшому, щоб впровадити її на рівні нашої держави в цілому. І таким чином, ми вважаємо, це спростить саме землевикористання і, відповідно, контроль. Дякую. Зрозуміло. Дякуємо, Олена Василівна. Чи задоволені ви відповіддю? Задоволена, так. Так. Дякуємо. Дякую. Тоді слово до запитань надається Дуці Анастасії Петрівні, доктору економічних наук, професору. Прошу, Анастасія Петрівна. Дякую. Шановний Ярославе Юрійовичу, в мене наразі теж два запитання до вас. Перше, воно стосується безпосередньо імплементації світового або міжнародного досвіду, який ви досить детально досліджували у своїй роботі. Ви представили це і у доповіді, і у презентації. І скажіть, будь ласка, от з точки зору зарубіжного досвіду державного регулювання і контролю у сфері використання земельних ресурсів, які ключові результати в цьому напрямі ви можете зазначити, як ви їх охарактеризуєте, і обґрунтуйте, будь ласка, доцільність провадження зарубіжної практики в нашу діяльність безпосередньо в Україні. Дякую вам за запитання. Так, дійсно, в нашому дослідженні детально впроваджується, пропонується впровадити зарубіжний досвід, тому що ми вважаємо зарубіжну практику в даному напрямку, в напрямку нашого дисертаційного дослідження, успішною. Відповідно, це дає підстави стверджувати, що найбільший ефект в даній сфері досягається поєднанням ліберальних підходів щодо регулювання ринкового обігу земельних ресурсів в нашій державі і, відповідно, жорсткого регулювання і контролю. Тому що, не виходить з всіх аспектів нашої держави, але проблеми щодо корупції і так далі, воно все в нас залишається і, відповідно, нам треба однозначно впроваджувати зарубіжний досвід в цьому напрямку. І, відповідно, доцільним буде також впроваджувати і вводити практику державного регулювання таких засобів державного контролю, які стимулюватимуть подальший розвиток земельного ринку і одночасний захист належного стану земельного ресурсу. Оскільки, якщо взяти до уваги мою тему дослідження після закінчення, коли я навчався ще на юридичному факультеті після магістратури, то у мене була тематика саме кримінальної відповідальності за шкоду, яка завдається земельним ресурсам, саме цьому розділу присвячено. Відповідно, якщо взяти до уваги нинішню ситуацію і вироки, які я називав тоді формальними, тому що якщо передбачена кримінальна відповідальність може бути там у штрафах, а може бути в реальних строках покарання, відбуття покарання, то, відповідно, зазвичай нас суди притягували до відповідальності лише штрафами, а штрафи ті були настільки мізерні реально, що правопорушники розуміють, що їм, грубо назвемо, це вигідно, і вони можуть спокійно далі вирок там на когось повісили і вперед далі незаконно видобувати земельний ресурс. Я вважаю, що це є одним із основних ризиків у нашій державі наразі. Відповідно, мої пропозиції тоді були, вони поки що залишаються незмінними. На жаль, просто війна наразі трішки завадила, скажімо так, впровадження їх. Але я готувався навіть законопроект щодо змін до Кримінального кодексу України. І відповідно, якщо зарубіжний досвід в цьому напрямку також буде впроваджено паралельно, а також буде впроваджено контроль у цій сфері, відповідно, я думаю, це стане ефективним, скажімо так, чинником ефективності і, відповідно, маємо надію на те, що за рахунок зарубіжного досвіду у нас щось зміниться в нашій державі і ми матимемо нормальний чіткий механізм і використання, і контролю. Дякую. Ви майже відповіли на моє друге питання, так вже ґрунтовно розглядаючи зарубіжний досвід і його імплементацію і в правову сферу, але все ж таки я хочу ще вас запитати, щоб ви більш-менш уточнили або синтезували, да, оті основні
загальні такі напрацювання, які ви отримали при дослідженні інституційно-правового забезпечення державного регулювання та контролю сфери використання земельних ресурсів. Як ви можете їх охарактеризувати? Але вже більш загально, бо частково ви вже відповіли на це питання. Добре, дякую за запитання вам. Дивіться, що стосується самого інституційно-правового забезпечення, то хотілося б зазначити, що таке забезпечення державного регулювання і контролю у сфері використання земельних ресурсів, на нашу думку, потребує однозначного вдосконалення з метою подальшого досягнення рівня результативності і в тому числі екологічності сучасного землекористування, тому що це означає, що є необхідним оновлення підходу так званого до ключових аспектів щодо розмежування діяльності з управління, регулювання, контролю за сферою використання земельних ресурсів між різними носіями влади, ну, владних повноважень. Відповідно, доцільно розподілити функції між центральними органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування і відокремити частину контрольних функцій також громадському сектору. Дякую. Дякую вам. Дякуємо, Анастасія Петрівна. Чи задоволені ви відповіді здобувача? Дуже дякуємо. Відповідь, молодець. Дуже приємно було чути такі відповіді. Дякуємо. Дякую. Слово для запитання надається доктор наук з державного управління, доценту Сергієнко Ларисі Васильівні. Лариса Васильівна, прошу до слова. Дякую. Ярославе Юрійовичу, ви постійно наголошуєте, в принципі, ваша тематика, так звучить вашої роботи, про державне регулювання у сфері використання земельних ресурсів. Можете деталізувати, що саме мається на увазі під державним регулюванням використання земельних ресурсів? Дякую вам за запитання. Так, звичайно, якщо систематизувати всі, скажімо так, наукові погляди, то ми вважаємо, що державне регулювання у сфері використання земельних ресурсів – це сукупність взаємопов'язаних організаційних, нормативно-правових, соціально-економічних, також екологічних дій органів державної влади, що регламентуються нормами права, і відповідно вони є спрямованими на впорядкування процесу використання земельних ресурсів в цілому. Дякую. І я б ще хотіла б, ви на слайдах демонстрували структурну схему механізму імплементації зарубіжного досвіду щодо державного регулювання та контролю використання земельних ресурсів в Україні. І однією з складових елементів цієї схеми ви виділили саме інструменти державного регулювання і контролю використання земельних ресурсів. Можете дати їм характеристику? Дякую вам за запитання. Так, звичайно. Значить, що стосується самих інструментів, то вони являють собою форму реалізації державного регулювання і контролю за використанням земельних ресурсів, розвитком земельного ринку, здійснення раціонального та безпечного використання земельних ресурсів. Окрім цього, вони повинні гарантувати і гарантувати дотримання прав землевласників, землекористувачів, а також держави і також інших користувачів земельних ресурсів, наприклад, тих же самих орендарів. В свою чергу, економічні інструменти виступають стимулюючими та одночасно стимулюючими важелями впливу на суб'єктів земельних відносин під час використання земельних ресурсів, оскільки можуть створювати для них як позитивні, так і негативні наслідки. Дякуємо, Лариса Васильівна, ви задоволені відповіддю? Так, дякую цілком. Дякуємо. Слово надається доктору наук з державного управління, старшому досліднику Помазі Пономаренко Аліні Леонідівні. Аліна Леонідівна, прошу вас задати питання. Дякую. Ярославе Юрійовичу, у мене два запитання. Якщо можна, вони так пов'язані як причина і наслідок. Перше запитання. У другому розділі ви досліджуєте детермінанти, які впливають на процеси державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів. Стисло, будь ласка, уточніть, в чому полягає зміст особливості цих детермінантів.
Дякую за запитання. Так, дійсно, відповідно до проведеного дослідження сучасного стану використання земельних ресурсів України, на нашу думку, ми визначаємо, ну, доцільно взагалі визначити такі основні детермінанти впливу. Це, по-перше, якщо їх класифікувати, то залежно від масштабу впливу та охоплення, це можуть бути світові, міждержавні та державні. Залежно також від походження причини впливу, це зовнішні, внутрішні або змішані. Також в залежності від природи впливу, то це можуть бути політичні, соціальні, економічні, правові, безпекові, культурні тощо. Також залежно від результатів впливу, це стримуючі, стимулюючі, превентивні або захисні. І відповідно така нами запропонована систематизація, вона дозволяє деталізовано врахувати дії зазначених детермінант при розробці стратегічних орієнтирів щодо вдосконалення системи використання земельних ресурсів і контролю у сфері використання земельних ресурсів в цілому. Зрозуміло, дякую. Ви якраз вчасно вказали на те, що мене цікаво, чи щоб ви уточнили, чим запропоновані вами стратегічні напрями формування ефективної системи державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів відрізняються від раніше запропонованих. Дякую вам за запитання, зрозумів. Суть питання, дивіться, що стосується стратегічних напрямів формування ефективної системи державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів, які ми пропонуємо у своїй роботі, на відміну від тих, що наявні, вони враховують, по-перше, практичний зарубіжний досвід, що передбачає, в свою чергу, імплементацію специфічних принципів, заходів відповідних, а також, що дозволить в майбутньому сформувати ефективну структурну функціональну модель удосконалення державного регулювання і контролю у сфері використання земельних ресурсів в Україні. Якщо ж взяти до уваги саму імплементацію, то вона все включатиме цільову спрямованість, системність, комплексність, а також, якщо взяти до уваги самі заходи, то це буде автоматизація обліку платників земельного податку, також відповідна застосування економічних стимулів, запровадження системи гарантування права власності, що передбачено також Конституцією України і практикою ЄСПЛ, також застосуванням цифрових та інформаційних технологій, відповідно для здійснення аналітичної діяльності у сфері використання земельних ресурсів в Україні. Зрозуміло, дякую, я задоволена. Дякуємо. Дякую, шановні вам. Колеги, чи є ще питання до Ярослава Юрійовича? Немає, так? Якщо питань більше немає, дозвольте і мені задати питання. Ярослав Юрійович, у вашій доповіді та презентації була представлена структурно-функціональна модель удосконалення державного регулювання та контролю використання земельних ресурсів в Україні. Розкрийте, будь ласка, більш детальніше роль і значення цієї моделі. І потім буде ще друге питання. Добре, дякую вам за запитання. Так, дійсно, нами розкривалась така модель, і відповідно дана модель спрямована на підвищення ефективності реалізації земельної реформи в Україні, інноваційно-структурні зрушення використання земельного ресурсного потенціалу, а також створення передумов для подальшого поширення так званої зеленої економіки. Відповідно, передбачається, що функціонування такої моделі щодо удосконалення державного регулювання і контролю використання земельних ресурсів в Україні буде сприяти досягненню певних груп цілей, такі як економічні цілі, соціальні цілі та екологічні цілі, а також правові. Відповідно, якщо брати до уваги економічні цілі, то відповідно ми повинні запроваджувати знову ж таки європейський досвід з приводу комерціалізації відносин землекористування. Що стосується соціальних цілей, то це поліпшення умов життя населення за рахунок розвитку відносин землекористування. Що стосується екологічних цілей, це те, що я називав, в тому числі з боку, якщо підходити кримінальної відповідальності чи адміністративної, це підвищення дбайливості до ґрунтів в цілому, до земель в цілому, та відповідно щадливого ставлення до них у процесі використання. І, відповідно ж, також правові, про які я зазначив, це відповідні зміни до законодавства і приписи, які необхідно впроваджувати. Дякую за таку повну і детальну відповідь. І друге питання. Ярослав Юрійович, розкрийте більш детальніше сучасні особливості державного регулювання сфери використання земельних ресурсів, та як ви обґрунтовуєте необхідність удосконалення цих аспектів, так, що ви пропонуєте, і яка ваша точка зору з цього приводу? Дякую за запитання вам.
Що стосується державного регулювання використання земельних ресурсів в Україні, відповідно, воно має таке питання, має ряд особливостей, дискусійних питань, що зумовлено історичними аспектами, рисами менталітету, культури, а також політичними чинниками. Що стосується самої деталізації, то слід відзначити достатню кількість і чіткість правил і норм. Проте наразі те, що я зазначав, на жаль, нам притаманні в нашій державі бюрократизм, корупція, і відповідно, незважаючи на те впровадження інформаційних ресурсів і цифрових платформ, про які я зазначав, які наразі впроваджені, які є, воно це все перекривається, і відповідно перші проблеми вони залишаються невирішеними. Відповідно, на сьогодні необхідні зміни щодо стимулювання розвитку ринку землі, також підвищення інвестиційного клімату, але ми розуміємо, що наразі повномасштабне вторгнення, і це нам також заважає в цьому напрямку. Окрім цього, варто збалансувати відносини між малими сільськогосподарськими підприємствами, великими, середніми, тому що, ну, щоб уникати питання монополізації на ринку. І відповідно це буде, ну, ми повинні, наскільки це можливо, сприяти швидкому відновленню пошкоджених земель через бойові дії. Навіть якщо взяти Чернігівську область, то ми розуміємо, наскільки ще багато роботи з того ж самого розмінування, і наскільки аграрії намагаються в цьому напрямку також всім, чим можуть допомагати. І це потрібно на рівні держави підтримати, тому що якщо держава цього не підтримає, ну, далеко економіка в нас не заїде, на жаль. Дякую вам за запитання. Дякую, я цілком задоволена вашими відповідями. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, чи є ще питання до здобувача? Немає, так? Відгуків і запитань щодо дисертаційної роботи коноплі Ярослава Юрійовича в письмовому вигляді чи електронною поштою від інших осіб до разової спеціалізованої вченої ради не надходило. Тож переходимо до обговорення дисертаційної роботи коноплі Ярослава Юрійовича. Оскільки рецензії рецензентів і відгуки офіційних опонентів оприлюднені на сайті Національного університету Чернігівська політехніка, відповідно до вимог, визначених у порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44 з відповідними змінами та є позитивними, так, ці відгуки і рецензії, то немає потреби їх зачитувати. Слово надається здобувачу для відповіді на зауваження рецензентів та опонентів. Прошу вас, Ярославе Юрійовичу, озвучити відповіді на зауваження рецензента Михайловської Олени Васильівни, доктора наук з Державного управління, професора кафедри менеджменту та адміністрування Національного університету Чернігівська політехніка. Прошу. Дякую за надане слово. В першу чергу хочеться подякувати Олені Васильівні за згоду бути рецензентом. Дякую за приділений час і роботу, яку вона виконала для того, щоб внести певні висловити зауваження і корективи, які ми, з якими ми цілком погоджуємося, і вони є цілком доречними для нашої тематики. Проте хотілося б також зазначити про деякі дискусійні положення, наприклад, з приводу порівняння дефініції земельний ресурс, земля та земельна ділянка. В нашій роботі на сторінках 29-30 зазначено суттєві відмінності та особливості трактування цих понять в наукових джерелах і нормативно-правових актах. Проте фокус уваги було зосереджено саме на змістовному наповненні поняття земельні ресурси як об'єкти державного регулювання і контролю. Що стосується аналізу регіональної динаміки розподілу земельних ресурсів України і господарського використання, то в дисертації нам був проведений аналіз регіонального розподілу, а також в контексті, по-перше, в контексті видів земельних ресурсів в Україні, а також в контексті функціонування фінансового ринку. На жаль, у зв'язку із закриттям доступу до певних геокадастрових даних через війну в Україні, як до офіційних, так і таких більш користувацького вигляду, відповідно, в Україні здійснити аналіз регіональної економіки з розподілу земельних ресурсів за їх господарським використанням не було можливим під час написання самого дисертаційного дослідження через відсутність інформації. Проте ми сподіваємось на те, що
з часом, дай Боже, закінчиться війна, і відповідно нам відкриють доступ до Держгеокадастру, і ми матимемо змогу більш детально вивчити це питання. А щодо очікуваних результатів від реалізації стратегічних напрямів формування ефективної системи державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів в Україні, хотілося б зазначити, що у підпункті 3.2 розділу 3 моєї дисертаційної роботи при детальному описі заходів реалізації кожного з стратегічних напрямів нам було визначено очікувані результати від їх запровадження. Зрештою, зауваження ми погоджуємося і будемо над ними в подальшому працювати. Ще раз вам дякую за рецензію. Дякуємо, Олена Васильівна. Ви задоволені відповіддю? Так, я повністю задоволена. Дякуємо. Прошу вас, Ярославе Юрійовичу, озвучити відповіді на зауваження рецензента Дуки Анастасії Петрівни, доктора економічних наук, професора кафедри менеджменту та адміністрування Національного університету Чернігівська політехніка. Прошу, Ярослав Юрійович. Дякую за надане слово. Також висловлюю вдячність Анастасії Петрівні за позитивну оцінку дисертаційної роботи, за згоду бути рецензентом нашого дисертаційного дослідження. І також ми погоджуємося з зауваженнями, які були висловлені в рецензії, сприймаємо їх. І також хочеться на декількох моментах сфокусувати увагу і надати певні пояснення. Щодо статистичного аналізу динаміки використання земельних ресурсів за видами господарського використання, то в нашому дисертаційному дослідженні було наведено аналіз і оцінку розподілу земельних ресурсів України за їх господарським використанням. Відповідно, зробити більш детальний аналіз, на жаль, виявилось неможливим, знову ж таки, через закриття доступу до такої інформації з закриття Держгеокадастру, але ми плануємо, як я й відповідав на рецензію Олени Васильівни, плануємо в майбутньому, як тільки буде запущено Держгеокадастр, в цьому напрямку працювати більш детально саме щодо статистичного аналізу. Що стосується послідовності заходів формування ефективної системи державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів, хотілося б зазначити, що в дисертаційній роботі нами у процесі дослідження було визначено загальний алгоритм формування ефективної системи державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів із можливістю інтегрування додаткових специфічних інструментів, в тому числі і економічних, у цей алгоритм. Щодо реалізації структурно-функціональної моделі вдосконалення державного регулювання та контролю використання земельних ресурсів в Україні, хотілося б зазначити, що в нашій дисертаційній роботі реалізація запропонованої моделі, вона базується на застосуванні тактичних заходів та використанні інструментів в рамках визначених стратегічних напрямів формування ефективної системи державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів, а також одним із ключових інструментів досягнення поставлених цілей щодо удосконалення державного регулювання і контролю сфери використання земельних ресурсів, яким може стати саме оця цифрова платформа єдина, про яку йде мова в нашому дисертаційному дослідженні. Що стосується решти зауважень, то ми з ними погоджуємося і в подальшій роботі обов'язково їх врахуємо. Дякую вам. Дякуємо. Анастасія Петрівна, чи задоволені ви відповіддю здобувача? Так, дякую. Дякуємо. Прошу вас, Ярославе Юрійовичу, озвучити відповіді на зауваження офіційного опонента Сергієнко Лариси Васильівни, доктора наук з державного управління, доцента, декана факультету національної безпеки, права та міжнародних відносин, професора кафедри національної безпеки, публічного управління та адміністрування Державного університету Житомирська політехніка. Прошу. Дякую за надане слово. Хочу в першу чергу подякувати Ларисі Васильівні за згоду бути офіційним опонентом на захисті нашого дисертаційного дослідження, і також за приділений час і роботу. Дуже вам дякую, і також дякую за зауваження і побажання. Ми з ними також погоджуємось, тому що вони є, по-перше, цілком доречними відповідно до тематики нашого дисертаційного дослідження. Окремо тільки хочеться пояснити два таких дискусійних положення. Щодо специфічних методів і відповідних інструментів регулювання у сфері використання земельних ресурсів, хотілося б зазначити, що в роботі запропоновано застосування координуючих методів, що включають інформаційну підтримку, консультаційну підтримку, моніторинг ринку землі, а також моніторинг кількості і якості земельних ресурсів, стимулювання діяльності
діяльності щодо охорони земель та інших природних ресурсів. А щодо аналізу сильних і слабких сторін відповідних стратегій провідних країн світу, хотілося б зазначити, що в дисертації нами був проведений порівняльний аналіз світової практики залучення громадського сектору до регулювання і контролю щодо використання земельних ресурсів та охорони земель. І цей аналіз дав змогу виокремити ключові фактори щодо державного регулювання і контролю за використанням земельних ресурсів у провідних країнах світу. Зрештою, зауважень ми погоджуємося і дякую вам ще раз за те, що погодились бути офіційним опонентом при захисті нашого дисертаційного дослідження. Дякую, Лариса Васильовна. Дякуємо, Лариса Васильовна. Ви задоволені відповіддю? Так, дякую. Повністю задоволені. Дякуємо. Дякуємо. Прошу вас, Ярославе Юрійовичу, озвучити відповіді на зауваження офіційного опонента Помази Пономаренко Аліни Леонідівни, доктор наук з державного управління, старшого дослідника, начальника наукового відділу проблем державної безпеки навчально-науково-виробничого центру Національного університету цивільного захисту України. Прошу. Дякую вам. Хочу подякувати, по-перше, Аліні Леонідівні за детальний аналіз і схвальну оцінку дисертаційного нашого дослідження, а також за згоду прийняти участь у даній спеціалізованій разовій вчені раді. Також з усіма наведеними зауваженнями ми погоджуємось. На декількох аспектах хотів би зупинитись. Щодо методики оцінки ефективності державного регулювання і контролю у сфері використання земельних ресурсів, хотілося б зазначити, що в дисертаційному дослідженні нам було описано дану методику на сторінках 143-152, а також наведена логічна схема системи показників ефективності державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів. Це рисунок 2.8, сторінки 146. Також послідовність побудови моделі прогнозування інтегрального показника ефективності державного регулювання і контролю за використанням земельних ресурсів наведена на рисунку 2.9 на сторінці 49 нашого дисертаційного дослідження. А що стосується конкретизації стратегічних завдань формування ефективної системи державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів, хотілося б зазначити, що в дисертаційній роботі ми також здійснили деталізацію завдань на сторінці 162 і 163, а також опис заходів досягнення завдань за кожним напрямком, які представлені на сторінці 166 по 171 у дисертаційному дослідженні. Також ще раз подякую вам за ваші зауваження, і відповідно вони будуть також обов'язково враховані в подальших наукових дослідженнях. І ще раз дякую вам за схвальну оцінку нашого дисертаційного дослідження і відповідно за те, що прийняли участь у цій спеціалізованій разовій вченій раді. Дякую вам. Дякую. Дякуємо. Аліно Леонідівно, ви задоволені відповіді здобувача? Так, повністю дякую. Дякуємо. Шановні колеги, відповіді на зауваження, що містяться в рецензіях рецензентів і відгуках офіційних опонентів, озвучено. Чи є запитання до здобувача? Немає. Добре, дякую. Тоді, шановні члени спеціалізованої вченої ради, переходимо до дискусії. Наголошую на тому, що в дискусії мають право взяти участь всі присутні члени вченої ради. Кожен член разової ради має відкрито висловити свою позицію за присудження або за відмову у присудженні ступеня доктора філософії. Тож, шановні колеги, запрошую вас до дискусії. Бажаючи, слово надається Сергієнко Ларисі Васильівні, доктор наук з державного управління, доценту, опоненту. Прошу. Дякую. Дякую за можливість взяти участь у дискусії, висловити свою думку щодо присудження Ярославу Юрійовичу наукового ступеня доктора філософії. Загалом хочу відмітити і розпочати з того, що маю позитивні враження, як від дисертаційної роботи, з якою я мала змогу ознайомитися, коли готувала відгук офіційного опонента, а також від самого захисту, від здобувача, від відповідей на запитання. Що стосується безпосередньо роботи, хочу відмітити, що робота структурована, всі поставлені завдання виконані. Також хочу відмітити, що тема є надзвичайно актуальною, особливо в світлі тих євроінтеграційних процесів, які наразі проходять в нас в Україні. І, в принципі, той потенціал, який має наша країна, і те
майбутнє, да, місце, чільне місце серед аграрних країн, які може зайняти наша країна серед європейських аграрних країн. Але, однак, сюди ще додаються такі важливі наслідки для нас, суттєві, пов'язані з війною і тими землями, які ми, на жаль, не можемо використовувати через наслідки війни. Тому тема є актуальною, тема ще буде доопрацьовуватися, це однозначно, тому що вона є достатньо ґрунтовною, але хочу відмітити те, що Ярослав Юрійович має досить гарний погляд на цю тематику не лише як з позиції публічного управління адміністрування, а як з позиції юриста, практикуючого юриста. Що середньо дискусійних питань, вони були мною викладені у відгуку, і на деякі з них я почула відповіді під час ніяким чином не знижують результатів дисертаційного дослідження безпосередньо коноплі Ярослава Юрійовича. І я буду підтримувати дану роботу. Дякую. Щиро дякуємо, Лариса Васильівна. Хочемо надати слово другому абоненту, Помазі Пономаренко Аліні Леонідівні, доктор наук з Державного управління, старшому досліднику. Прошу, Аліна Леонідівна, вас до слова. Дякую. Офіційний опонент, доктор наук з Державного управління, старший дослідник Помаза Пономаренко Аліна Леонідівна, яка підготувала вчасно відгук на дисертацію коноплі Ярослава Юрійовича на тему державне регулювання та контроль у сфері використання земельних ресурсів в Україні. Ще раз хочу подякувати спеціалізованій вченій раді за можливість виступити офіційним опонентом і хочу зазначити, що сьогодні ми маємо нагоду обговорити дисертаційну роботу на вельми актуальну тему, підготовлену Ярославом Юрійовичем. Свого часу він, коли навчався на юридичному факультеті, він досліджував питання, які були актуальні на той час. Да, свого часу я, коли готувала кандидатську дисертацію, більше акцент робила на питаннях належної нормативної оцінки землі, яка мала би бути об'єктивною під час визначення орендної плати. І сьогодні ми також говоримо про особливості використання земельних ресурсів, але в іншому контексті, більш гострому, який стосується саме реалізації статті 13 Конституції України щодо того, що земля є об'єктом права власності українського народу. І він має реалізовувати це право з позиції належного користування землями і ґрунтами. Але ми стикаємося з тим, що держава-агресор унеможливлює реалізацію цього конституційного положення і набувають актуальності саме питання в контексті того, який безпековий аспект має бути зреалізований з боку держави належним чином, щоб громадяни могли користуватися безпечно земельними ресурсами. Цим питанням присвячена дисертаційна робота Ярослава Юрійовича, і він вдало розкрив ті аспекти, ті завдання, які поставив на початку роботи. Наскрізно проглядаються всі виконані ним завдання. Це було, звісно, зреалізовано, зокрема, через те, що він дослідження проводив під вдалим керівництвом Ольги Мстиславівни. От, він має практичний досвід і дуже цінно, коли роботи виходять на захист, підготовлені дисертантами, які мають ґрунтовний практичний досвід. І от, власне, в цьому от, ми чуємо і в відповідях на запитання, у відгуках ми акцентували деякі недискусійні такі моменти, але дисертант вдало надавав відповіді. Хочу відзначити, що принагідно, що мені дуже сподобалося, що він використовує інституційний підхід в роботі, також звертав увагу на сучасні тенденції цифровізації найважливіших сфер суспільної життєдіяльності, адже якраз цифровізаційні технології, вони дозволяють забезпечувати оперативність, якісність і безпековість надання послуг населенню, в тому числі в реалізації таких прав, які пов'язані з правом власності, правом користування. Щодо дискусійних моментів, вони вказані у відгуку, які вчасно підготовлені, надані і розміщені на сайті університету. Відзнаковим для мене є те, що дисертант звернув увагу на якраз от відчував, що йшов попереду того, які я запитання задам, і він побачив у відгуку, на які запитання потрібно відповісти,
з різних боків, щоб не було зайвих наукових дискусій. Загалом, в мене дуже позитивне враження щодо роботи, і її структура, її висновки, положення, пропозиції мають теоретичну і практичну наукову цінність. Отже, актуальність обраної теми, належний науково-теоретичний рівень, аргументованість, достовірність отриманих визнаків та рекомендацій, ступінь обґрунтованості наукової новизни, теоретична практична значущість, стиль викладення матеріалу та оформлення рукопису дають підстави зробити висновок, що дисертаційна робота на тему державного регулювання та контролю сфери використання земельних ресурсів в Україні за своїм змістом, науковою новизною і прикладною цінністю відповідає спеціальності 281 публічного управління та адміністрування, вимогам постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої ради закладу вищої освіти наукової установи та про присудження ступеня доктора філософії, вимогам наказу МОНУ про затвердження вимог до оформлення дисертації зі змінами, внесеними наказом Міністерства освіти і науки в 2019 році, а її автор Конопля Ярослав Юрійович заслуговує на присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 281 публічне управління та адміністрування. Дякую. Щиро вдячні, Аліно Леонідівно, за такий ґрунтовний підхід до дисертації, за позитивний відгук. Щиро вдячні. Дякую. Хочу надати слово для дискусії Михайловській Олені Васильівні, доктор наук з державного управління, професору, рецензенту по даній роботі. Прошу, Олена Васильівна. Дякую. Звісно, Ярослав Юрійович продемонстрував сьогодні те, яким саме має бути захист з точки зору його якості. Тобто здобувач орієнтувався у всіх питаннях. Не було жодного питання, де він би не зміг дати нам гідну відповідь. У роботі також прослідковується чітка послідовність і одразу видно розуміння особою, яка працювала над даною роботою, теми дисертації. Однак хочу зауважити, що таке неможливо було зробити без наукового керівника. Да, тому окрема подяка Ользі Мстиславівні за те, що підготувала не лише зі здобувачем хорошу роботу, а і за такий сьогодні захист, який, я думаю, сподобався всім. Хоч у нас тут трішки гендерна рівність, да? Але в принципі ми можемо сказати, що захист був сьогодні гідний. Звісно, у нас є дуже безліч проблем з земельними ресурсами в Україні, починаючи від військових дій на такому рівні національному і закінчуючи на рівні кожного громадянина, як особи, яка мешкає на цій землі. Да? Питання екологічні, економічні, різні, захисту земель і так далі – сьогодні вони є дуже гострими. Я б тут ще розширила і сказала, що робота не обмежується тими ефектами, які були представлені нам сьогодні, а вона ще безперечно має зв'язок зі сталим розвитком. Це також дуже важливо, тому що без намагань досягти сталого розвитку, в принципі, ми не зможемо ефективно функціонувати у майбутньому. В цілому, відповідно до зазначеного, я можу зробити висновок про те, що Конопля Ярослав Юрійович, автор дисертації роботи на тему державне регулювання та контроль у сфері використання земельних ресурсів в Україні, заслуговує на присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 281 публічне управління та адміністрування. Я буду підтримувати його особисто і закликаю всіх це зробити. Дякую. Щиро вдячні рецензенту Олені Васильівні за такий позитивний відгук на дисертаційну роботу Коноплі Ярослава Юрійовича. Хочу надати слово другому рецензенту Дуці Анастасії Петрівні, доктору економічних наук, професору. Прошу, Анастасія Петрівна, ваше враження від роботи. Дякую, пані Ольго.
Звісно, що я буду підтримувати цю роботу, і я розподілила, мені дуже важко після таких позитивних відгуків від двох опонентів і рецензента вже додати щось таке і не позитивне, або зазначити на які зауваження, які були б такі критичними, оскільки їх не було, і це зазначено і в моєму відгуку, і деякі питання, які були там суперечливі, вони зараз якраз були продискутовані під час самого захисту, і я почула все, що мені необхідно від здобувача безпосередньо, а тому таких суттєвих питань, які б давали підстави не підтримувати дану роботу, я не маю. А тому я погоджуюся зі всіма. Єдине, на чому я хочу зосередити увагу, це, звісно, що ці дві основні позитивні риси, які не можна оминути своєю увагою. Це підготовка самого здобувача і рівень його відповідей, і рівень орієнтації в цій тематиці. Видно, що людина дуже добре і ретельно відпрацьовує цей матеріал, і це його особисте безпосереднє дослідження. Це дуже приємно. Другий такий момент – це те, на чому я б хотіла акцентувати нашу увагу, це на дисертабельності роботи з приводу не лише формальних ознак відповідності її тим критеріям, які мають бути у дисертації, але і тому науковому результату, який доведений до рівня наукової новизни, і дуже важливо для нашої держави, це якраз той аспект, який врегульовує або навіть так збалансовує відносини з точки зору контролю земельними ресурсами між різними інститутами, які мають відповідні владні повноваження. Більше того, це збалансування відносин між бізнесом і владою. Це теж дуже важливий аспект, який необхідно врегулювати, тобто збалансувати ці питання, щоб не було з однієї сторони зловживань, з іншої сторони теж зловживань своїми правами на земельні ресурси. І це надзвичайно актуальний такий момент, який дає підстави говорити, що дійсно ця робота досить важлива для наукових результатів. Звісно, ми також хочу приєднатися до тих висловлених подяк науковому керівнику, бо звісно, що це спільна робота, але і хочу теж зазначити, що і ці основні опоненти і їх наукові здобутки, вони теж склали основу для даного дослідження. І це теж дуже приємно. Дуже гарна організація самого захисту. І я настільки, скажімо, вражена таким захистом, дійсно, реально дуже класний захист. І хотілося б таку тенденцію і надалі підтримувати. І дуже приємно випускати таких аспірантів, і надавати їм ту наукову путівку в життя і підтримувати молоде покоління науковців. А тому, безперечно, я буду голосувати за, буду підтримувати дану роботу і закликаю всіх решта дотриматися моєї позиції, моєї точки зору. Дякую. Дякуємо, Анастасія Петрівна, за такий позитивний відгук, позитивне враження від роботи. Шановні колеги, всі члени спеціалізованої вченої ради виступили. Дозвольте і мені виступити і висловити свою думку щодо даної роботи. Безумовно, я підтримую колег і хочу теж відзначити, що тема дослідження обрана дуже вдало. Дисертація є актуальною, своєчасною. Земля є одним із стратегічних надбань держави з її природними ресурсами, тому питання її використання та охорони, безумовно, є головними завданнями і уряду, і суспільства. Так, сьогодні державна політика в сфері земельних ресурсів перебуває в стадії становлення відповідності європейським та світовим нормам щодо належного управління та контролю земельних відносин. Аналізуючи сучасний досвід, так, європейських країн, то дієвим інструментом регулювання земельних відносин є наявність екологічних платежів, так, які дозволяють підприємствам, що забруднюють навколишнє середовище, певну свободу вибору альтернативи щодо оплати за ці забруднення. От, а за раціональне та екологічне використання земельних ресурсів підприємствам надаються різного роду пільги та економічна допомога, що стимулює їх діяльність в екологічному напрямі.
Також інструментом контролю раціонального використання земель є обов'язкові штрафи за адміністративні порушення у сфері земельних відносин. Як зазначав уже Ярослав Юрійович, що у нас ці штрафи є незначними, і більшість підприємців ідуть на порушення вже свідомо, так, знаючи те, що їм простіше сплатити даний штраф, так, і рухатись в тому напрямку, в якому вони вважають за необхідне. Тобто це такий певний нюанс, так, який потребує подальших вирішення цього питання і акцентування, так, уваги на цьому. В Україні ж функціонування ринку землі перебуває зараз в складних умовах як з погляду безпекової ситуації, так і в питаннях законодавчої бази, що безумовно впливає на необхідність коригування нормативно-правового поля здійснення земельних операцій, у тому числі і врахування тих викликів, які зараз нам виносить воєнний стан. Тож, все це ще раз доводить актуальність теми дослідження Ярослава Юрійовича. І я думаю, що йому вдалося в своєму дослідженні більшість цих питань вирішити і запропонувати своє бачення, так, рішення тих гострих проблем і питань, які зараз є на часі. Щодо самої роботи, хочу сказати, що представлена робота, безумовно, є звершеною, самостійно виконаною та логічно побудованою науковою працею. Вважаю, що отримані результати характеризуються науковою новизною і мають практичну значущість. Наукові узагальнення, висновки, пропозиції є логічними, обґрунтованими, достовірними, вони базуються на викладеному в дисертації матеріалі, тож це ще раз доводить високий рівень підготовки здобувача і якість безпосередньо самої роботи. На мій погляд, всі зазначені автором завдання розкриті в розділах дисертації, вони представлені в елементах наукової новизни, в висновках і загальних, так і до кожного розділу. Основні положення дисертації висвітлені в наукових працях Ярослава Юрійовича та опробовані на науково-практичних конференціях. Наявність публікацій в міжнародній науково-метричній базі Web of Science доводить той високий рівень результатів наукових досліджень, які є і демонструє сьогодні, так, Ярослав Юрійович нам, і представлення цих результатів серед наукової спільноти вже світового рівня. Тож я вважаю, що це також заслуговує на нашу увагу. Також хочу відмітити цікаву і ґрунтовну доповідь, те, що Ярослав Юрійович вільно володіє матеріалом з обраної тематики дослідження, вільно відповідав на всі питання, так, і нам навіть було цікаво почути не тільки теоретичне підґрунтя, так, яке покладено в дане дослідження, а й практичний досвід, який прикріплював відповіді на кожне з запитань. Тож це теж, я думаю, на це варто нам звернути увагу і відмітити в процесі даного захисту. Дисертаційна робота виконана відповідно до тематичного плану трьох науково-дослідних робіт Національного університету «Чернігівська політехніка». Ярослав Юрійович активно долучався до участі в наукових роботах, так і вніс свої пропозиції в кожну з науково-дослідних робіт і був активним виконавцем даних робіт. Рекомендації автора використані в практичній діяльності, так, що підтверджується відповідними довідками про впровадження, а також основні теоретичні висновки і науково-практичні рекомендації Ярослава Юрійовича впроваджено в навчальний процес університету при викладанні дисциплін зі спеціальності 281. Так? Також хочу зазначити, що за результатами аналізу представлених матеріалів не встановлено фактів порушення академічної доброчесності. На цьому ми теж наголошуємо і звертаємо значну увагу на ці аспекти. Так? Також хочу звернути увагу на ті позитивні моменти, ті аспекти наукової новизни, які б хотілося відмітити мені як голові ради. Так, я, можливо, більше, ніж всі інші говорю, тому що я не писала рецензії, не надавала відгук. Так, робота дуже гарна, звертаю увагу на її
актуальність, на її сучасність, на її обґрунтованість всіх тих наукових положень, які розглядаються в роботі. Тож хочу звернути на розроблену автором організаційно-функціональну модель удосконалення державного регулювання та контролю використання земельних ресурсів. Також звертаю увагу на обґрунтування здобувачем ключових детермінант впливу на процеси державного регулювання та контролю використання земельних ресурсів в Україні. І, безумовно, заслуговує на увагу запропонований Ярославом Юрійовичем методичний інструментарій оцінки ефективності державного регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів. Як висновок, шановні колеги, хочу сказати, що я підтримую і здобувача, і наукового керівника, і їх прагнення в тому, щоб коноплі Ярославу Юрійовичу здобути науковий ступінь доктора філософії за спеціальністю 281 публічне управління та адміністрування. Безумовно, буду голосувати за і закликаю ваш, колеги, вас, колеги, також підтримати і здобувача, і наукового керівника, і їх таку ґрунтовну роботу. Дякую. Чи є ще бажаючі виступити, висловитись з членів спеціалізованої вченої ради? Можливо, хтось бажає ще доповнити? Немає, так? Оскільки всі члени спеціалізованої вченої ради виступили, хочу надати слово науковому керівнику, доктору наук з державного управління, професору, завідувачу кафедри менеджменту та адміністрування Національного університету Чернігівська політехніка Руденко Ользі Мсиславівні. Прошу наукового керівника до слова. Щиро вдячна. Шановні колеги, ви знаєте, мені надзвичайно приємно було слухати рецензентів, і опонентів, і голову ради. Я вам щиро вдячна і за ваші зауваження, і за ваші пропозиції, ну і саме головне, звичайно, за підтримку нашої дисертаційної роботи. Тому що, ну, вже я про роботу, певно, не буду говорити, тому що все вже було сказано у ваших відгуках, у ваших висновках. Ми дійсно з Ярославом Юрійовичем намагалися зробити не просто актуальну і свого роду інноваційну роботу, а зробити таку роботу, яка б дійсно відповідала усім потребам сучасності, відповідала тим вимогам, які сьогодні стоять перед нашою державою, відповідала тим вимогам, які особливо актуалізуються у процесах військовій ситуації, які будуть актуальними у процесах повоєнного відродження і становлення України. Тому що ми розуміємо, що земельні питання у нас ще досить довго будуть на порядку денному, і, власне, від вирішення певних питань у цьому секторі будуть залежати питання економічного і соціального розвитку, і взагалі суспільного розвитку в нашій державі. Що стосується, власне, особистості Ярослава Юрійовича, на цьому я більш хотіла закцентувати увагу, власне, як науковий керівник, він дійсно пройшов і освітянський науковий шлях в нашому університеті, і своє становлення як науковця, і я впевнена, що він і далі буде продовжувати своє становлення, власне, наукове становлення в стінах нашого університету. З Ярославом Юрійовичем надзвичайно приємно було працювати, надзвичайно цікаво, він дуже цілеспрямований. Дуже вміє і дається чути, власне, стосовно тих питань, які ми обговорювали під час написання роботи. І я вважаю, що от його поєднання науки, поєднання практики, поєднання досвіду, який він здобув під час навчання, під час спілкування, ті довідки про впровадження, де дійсно втілена його робота, власне, це сприяло тому, що ми на сьогодні можемо обговорювати таку цікаву, актуальну роботу, яка містить усі елементи наукової новизни. Шановні колеги, ще раз щиро вдячна опонентам, рецензентам, голові ради за підтримку. Щиро вдячна Ярославу Юрійовичу за плідну, цікаву і корисну співпрацю. Дякую вам. Дякуємо, шановній науковій керівниці, так, за слова підтримки. І дійсно, робота дуже вдало підготовлена, дуже потужний захист, так. Тож я думаю, що це заслуга не тільки здобувача, а й обов'язково це і наукового керівника Ольги Мсиславівни. Чи є ще бажаючі виступити, шановні члени спеціалізованої вченої ради?
Немає, так? Якщо немає заперечень, пропоную завершити дискусію. Шановні колеги, нами попередньо було розроблено проект рішення спеціалізованої вченої ради, і з вашого дозволу я його озвучу. Спеціалізована вчена рада ДФ-4-2024 Національного університету Чернігівська політехніка прийняла рішення про присудження ступеня доктора філософії Коноплі Ярослава Юрійовичу з галузі знань 28 «Публічне управління та адміністрування» на підставі прилюдного захисту дисертації на тему «Державне регулювання та контроль у сфері використання земельних ресурсів в Україні» за спеціальністю 281 «Публічне управління та адміністрування». Конопля Ярослав Юрійович, 1996 року народження, громадянин України, освіта вища. У 2020 році закінчив Національний університет Чернігівська політехніка за спеціальністю права. Працює провідним юристом в ТОВ юридична компанія «Юркон», місто Чернігів, з 2014 року і по теперішній час. Дисертацію виконано в Національному університеті Чернігівська політехніка, Міністерство освіти і науки України, місто Чернігів. Науковий керівник Руденко Ольга Мстиславівна, доктор наук з державного управління, професор, завідувач кафедри менеджменту та адміністрування, Національний університет Чернігівська політехніка. Здобувач має 10 наукових публікацій за темою дисертації. З них одна стаття, що опублікована в науковому виданні про індексованому в базі даних Web of Science, 3 статті у наукових фахових виданнях України, одна стаття у науковому періодичному виданні іншої держави та 5 наукових праць опубліковані в збірниках матеріалів наукових конференцій і носять апробаційний характер. Шановні колеги, переходимо до процедури відкритого голосування. Прошу членів спеціалізованої вченої ради проголосувати щодо присудження Коноплі Ярославу Юрійовичу ступеня доктора філософії за спеціальністю 281 «Публічне управління та адміністрування». Шановні колеги, голосуємо шляхом підняття руки. Хто за? Проти? Утримався? Немає, так? Рішення приймається одноголосно. На підставі результатів відкритого голосування спеціалізована вчена рада присуджує Коноплі Ярославу Юрійовичу ступінь доктора філософії з галузі знань 28 «Публічне управління та адміністрування» за спеціальністю 281 «Публічне управління та адміністрування». Шановні колеги, чи є зауваження щодо рішення спеціалізованої вченої ради? Немає. Дозвольте привітати Коноплю Ярослава Юрійовича з успішним захистом дисертації. Прикінцеве слово надається аспіранту Коноплі Ярославу Юрійовичу. Прошу, Ярослав Юрійович, ваше враження від захисту і ваші слова вдячності всім, хто долучився до такої важливої події у вашому житті. Прошу. Дякую вам за надане слово, Ольга Володимирівна. Хочу подякувати, по-перше, всім членам даної разової спеціалізованої вченої ради за те, що були присутніми під час захисту нашого дисертаційного дослідження на тему державне регулювання та контролю у сфері використання земельних ресурсів в Україні. Хочу окремо також висловити подяку. По-перше, це науковий керівник. Оля Мстиславовна, дуже дякую вам за те, що за ці 4 роки ми пропрацювали матеріал дуже змістовно, зробили багато публікацій, вважаю, в різних науково-метричних виданнях, в різних взагалі виданнях і наукових журналах і так далі. Дуже дякую вам за підтримку, за допомогу. Дуже приємно працювати з, по-перше, з Олею Мстиславовною як з людиною, тому що ми розуміли за цей час один одного з напівслова, як то кажуть. І, звичайно, з професійної точки зору дуже приємно співпрацювати і в плані тематики самої, і в цілому в плані роботи і періоду навчання за ці 4 роки. Окремо також хочу висловити подяку опонентам та рецензентам моєї роботи, які також надали схвальні відгуки, відповідно зазначили про
свої зауваження та пропозиції. Хочу подякувати і Олені Васильівні, і Анастасії Петрівні, а також опонентам Аліні Леонідівні та Ларисі Васильівні за надані відгуки та рецензії. Відповідно, дякую вам, що долучились сьогодні до цієї разової спеціалізованої вченої ради. І, відповідно, ваші рецензії та відгуки будуть враховані у подальших дослідженнях. Це однозначно. Окрім цього, звичайно, хочеться подякувати університету загалом, що надав можливість пройти цей шлях навчання і, відповідно, здобути даний ступінь науковий. Також дякую своїй родині, яка мене на цьому шляху підтримувала. І окрема подяка Збройним силам України, звичайно, які надають нам можливість проводити наукові дослідження, за що ще раз їм дякую. Ми їх також, як можемо, підтримуємо. І дякуємо їм за те, що ми маємо змогу жити тут більш-менш мирним життям і проводити наукові дослідження, навчатись, працювати на благо нашої держави. Ще раз всім величезна подяка і будемо працювати надалі, я думаю, в цьому напрямку. Дякую всім вам. Дякуємо. Шановні колеги, на цьому засідання спеціалізованої вченої ради ДФ-4-2024 вважається закритим. Всім щиро вдячна за роботу і за плідну співпрацю. Дякуємо.